Багатомільйонні розкрадання та спроба незаконного захоплення. Власники оптового ринку «Столичний», що під Києвом, заявляють про спробу рейдерського захоплення підприємства. «Столичний» належить Олександру Стельмаху, чия компанія контролює 78% акцій ринку. 22% за власницею компанії забудовника «Столиця Груп» Владою Молчановою. Вона керувала ринком через свого директора. За 8 років через різні схеми було викрадено 75 мільйонів доларів, кажуть власники. А минулої суботи Молчанова через чорного нотаріуса заволоділа понад половиною компанії. Оформили так, що Стельмах буцімто сам віддав частку київському бізнесмену Євгену Горбачу, хоча сам Стельмах на лікарняному і в оборудці участі не брав. Того ж дня Горбач передав управління офшорній кіпрській компанії. Реальні власники переконані, на 160 гектарах «Столиця Груп» хоче звести черговий квартал багатоповерхівок. І вже заявили про порушення до поліції. Деталі далі у сюжеті. Незаконно змінили власника, готується рейдерське захоплення. Таке звернення до орендарів розмістила адміністрація столичного ринку на своєму офіційному сайті. Вони заявили, що забудовниця Влада Молчанова, що володіє компанією менш як на чверть, через чорного нотаріуса Ніно Барамію отримала контроль над понад половиною акцій. Її довірена особа Олексій Чумак керував ринком від моменту створення в 2011 році. За 8 років власник компанії Олександр Стельмах, який має 77,5% акцій, не отримав ні копійки дивідендів. Наприкінці минулого року провели аудит і виявилося, що вартість будівництва завищувалася ледь не втричі. Загалом втрачено 75 мільйонів доларів. З лютого цього року ринком керує Рустем Абдукадиров. За цей час, каже, прибутки збільшилися на чверть, а його заступник Дмитро Долгушевський переконаний, компанію навмисно доводили до банкрутства, щоб власниця будівельної компанії «Столиця Груп» отримала в розпорядження 37 гектарів. Так как ее основной профиль – это строительство, и учитывая расположение данного рынка, его место расположения, то мы предполагаем, что все-таки и уверены в том, что она его хочет застроить жилой квартал. Іншого варіанту керівництво не розглядає. Щодня на найбільший ринок України заїжджають майже 10 тисяч автівок, постачальників, продавців та покупців. Тому воно просто не може бути збитковим, переконаний Долгушевський. В разі, якщо це дійсно початок масштабної забудови, продовольчі площі втратять 500 компаній та понад 3 тисячі працівників. Працювати нам треба всім. Ми сільські люди приїхали і свою продукцію возимо. І нам треба десь її збувати, цю продукцію. Якщо не буде цього ринку, де київляни будуть скуплятися? Троєщина? То ж не то. То зовсім не то. Після того, як Молчанова передала управління столичним ринком бізнесмену Євгену Горбачу, той переписав компанію кіпрському офшору. Сам же власник Олександр Стельмах не був присутній на оборудці, оскільки відновлюється після ковіду. А керівництво ринку вже звернулося до поліції та готові вирішувати конфлікт тільки правовим шляхом. С юридической точки зрения мы в любом случае будем обращаться в суд. Были написаны соответствующие заявления в полицию о незаконном смене собственника. Поэтому мы будем действовать только в правовом поле. Смена собственника произошла незаконно, поэтому в любом случае закон будет на нашей стороне. Это мы уверены. Сьогодні зранку керівництво столичного ринку очікувало вторгнення рейдерів. Так званий новий власник Євген Горбач буцімто планував познайомитися з колективом. Однак ні він, ні його люди так і не приїхали.